обнаружив нічого немає. Олексій Андрашов у військовому шпиталі вже місяць. Чоловікові кулею роздробило ногу, коли разом із 40-м батальйоном територіальної оборони виходили з-під Іловайська. Олексія підібрали сепаратисти. Спочатку хотіли везти до Росії, але потім передали Червоному Хресту. На медичну допомогу в полі він чекав 3 доби. Через обстріли лікарі не могли прорватись до поранених. Ну, Красний Хрест потім все-таки приїхав, нас вивезли. Теж договорились з сепаратистами, з цими, що нас не будуть розстрілювати нашу колону. Вони нам дали до 8:30 время вечора виїхати, щоб ми встигли проскочити, а потім, каже, почнемо розстрілювати. Фізичний біль для бійця – то ніщо в порівнянні із спогадами про десятки загиблих товаришів. І, як переконують психологи, душевні рани вояків загоюються найважче. Поратись із ними самотужки можуть одиниці. Урешті, навіть через роки, проявляється посттравматичний стресовий розлад. Появляются возвраты в прошлое к боевым действиям, то есть это неосознанные такие психики выдают картинки, где произошла травма, да, то есть вот кровавые какие-то моменты, те моменты, которые психика не справилась в процессе вот адаптации, не справилась, вот они всплывают, эти картиночки, они могут вызывать и расстройство психики, это может быть и депрессии вызывать, и тревожные состояния, бессонницу, агрессивные состояния. Достаточно часто последствием это алкоголизм. Алкоголизм и наркомания как защитная такая реакция от этих болезненных воспоминаний. Вивести людину з такого стану здатні тільки психологи спеціальної кваліфікації. Щоправда, в Україні їх одиниці. Тому за справу взялись психотерапевти та кризові психологи. Вони об'єднались ще в часи Майдану, а тепер працюють з вояками та їхніми родинами. Іноді ця інформаційна робота об'ясняє, що це другий чоловік. Он уже не будет таким, как был до боевых действий. У него уже другой опыт. Он может быть агрессивен, он может быть неуживчив, он может быть, когда был коммуникабелен, сейчас будет более закрытый. То есть информация такая нужна, чтобы человек понимал, что это нормальная реакция психики на ненормальные обстоятельства. Наразі у Вінницькому військовому шпиталі лікується понад 150 бійців. Із ними працюють 16 психологів. Зізнаються, випадки трапляються складні. Тяжелых, можно сказать, что все-таки там, где ПТСР расцветает, да, то есть проявляется, было сейчас процентов 35-40, где-то так. Но с этих людей, что вот имеют сейчас проявление, какая-то часть выздоровеет, то есть адаптируется, придет, а какая-то часть будет нуждаться в постоянной помощи психологической и зачастую психиатрической. Не відмовився від психологічної допомоги і Олексій Андрашов. Зізнається, повернувшись з кривавого сходу, наче потрапив у паралельний вимір. Тут все яскраве, а там лише кулі, гради та смерть. За прогнозом психологів, Олексію вдасться допомогти, адже його жага до життя не згасла. Щойно одужає, робитиме ремонт в квартирі. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».